Йосиф з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їй місця в заїзді. У Віфлеємі новина. Діва сина породила. Саме з колядками та щедрівками християни зустрічають найбільше свято – народження Ісуса Христа. Споконвіку його прийнято зустрічати у колі сім'ї і близьких друзів, а також приходити до церкви на святкову літургію. Це особливий день, що наповнює людські душі теплом і милосердям. Католицьке Різдво відзначається 25 грудня в багатьох країнах світу. Це свято – це не просто релігійне свято, яке ми святкуємо, будучи на службі Божій. Це свято, яке проникає глибину нашого серця, тому що воно нам показує правду про те, яким є Бог, що Він стає людиною, і це показує цю природу Бога, що Він є з нами. Які би ми труднощі в житті не переживали, кризи, страждання, хвороби, і різні-різні випробування, Бог є з нами. І це свято Різдва, це не просто колядки, що ми поспівали колядки, повеселилися, але це усвідомлення, як сильно Бог мене любить, що Він із цієї любові приходить у цей світ. Відзначати це світле свято потрібно у родинному колі за столом. Найголовніше, каже отець Євген, зустріти Різдво потрібно духовно, з Богом у серці. В першу чергу духовно. То що це означає? Щоб наші серця були готовими до того, щоб прийняти Ісуса. Для цього в нас був час Адвенту, в стані благодаті, в стані присутності Бога. Так ми повинні святкувати Різдво. Це є на першому місці, тобто Бог є на першому місці. І потім, звичайно, в ці різдвяні свята ми збираємося разом в колі сім'ї, співаємо колядки, це є гарна дуже традиція. На столі 12 основних страв. Сім'я сідає за стіл з появою першої зірки. На святу вечерю можна подавати будь-які страви, адже різдвяний піст вже закінчується цього дня. Є така традиція саме на вігілійну вечерю, тобто ця, яка відбувається 24 грудня. Це традиція ділення оплатком, це такий хліб, яким ділиться сім'я, члени сім'ї один з одним, під час цього складаючи побажання один одному, просячи вибачення один в одного за те, що чимось образили. Це є одна з таких різдвяних традицій. На вечерю християни готують страви, кожна з яких щось символізує. Так, хліб символізує благополуччя, пшениця – цілющу силу, а риба – християнство. Капуста, яблука та горіхи оберігають сім'ю від хвороби. Я сама з Івано-Франківщини, так що я готую 12 страв. Кутю, узвар робимо, ну і все остальне, всі пісні страви. 12 страв. Пампушки печемо. 12 страв має бути пісних сьогодні на вечір. А в нас виходить деколи 15. Страви готуємо, звичайно, пісні. В основному з рибою, з грибами. І мого мама навчила мене на десерт, на такі солодкі страви, так називаються бобальки, такі з горіхами і з маком. То дуже смачно. Ще одна різдвяна традиція – це колядки. Улюблене заняття дітей, адже за свою працю вони отримуватимуть солодощі та гроші. Проте найголовніше тут – це розповідь про народження Ісуса Христа. Тому що в цих колядках є дуже багато Божого Слова, Євангелія, в якому ми чуємо в цих колядках про те, що відбулося 2000 років тому. Як Бог прийшов на цей світ, як людина, як Бог, котрий став людиною. Вірники розповідають, що найголовніше у Різдві – зустріти його з родиною та в колі близьких людей. З радістю в церкві були рано. Пішли покупити все, що треба. Та ми любимо Різдво дуже. Ми святкуємо цілою родиною, ходимо в цей храм.
щоб в ці дні народився Христос у їхніх серцях. Святкую з родичами, їдемо в гості до мами, збираємося всією родиною за святковий стіл, славимо Христа, що народився. Ніяке інше свято не здатне настільки об'єднати людей, як Різдво Христове. Як зустрінеш Різдво, так і проведеш увесь рік, вважали всі віруючі католики. Тож в цей день зберіться разом із родиною та відзначте найбільше свято з Богом у серці. Хочу побажати близькості з Ісусом. Хочу побажати кожному особисто, щоб це свято не було тільки релігійним, традиційним, але щоб це свято було нагодою близько зустріти Ісуса, прийняти Його до свого серця.